Вітаю глядачів каналу «Любиме село». Приїхали сьогодні в місто Коломию. Сьогодні відбувається ярмарка-виставка. Є трошечки людей, можливо, не настільки багато, як завжди, але люди трошки зібралися. І більший акцент на птиці, на голубах. Так що, йдемо трошки вам щось покажемо, зручно сідайтеся, а ми йдемо, пройдемося по квіточках. Там подійшов за дві. Отакі перші кліточки, американські курочки. Є голуби. Кацяна Дутишів? Дутишів і Кацяна? Тищу, тищу ті, тищу ті. Петре. 1200, так? 1200. І треба закрити, довго тримати вдома? Ні. Це такі голуби, що не тікають. Ось пара желе одна, з курми разом стаємо. Вибежи, було те ці голуби. Як це перевертаєш? Ай, ти знаєш, що... Так, а це правда кого-то, а? Брама, чистокровна. І кого-то. Яка ціна його? 1200. 1200 гривень. Потримайте пару день. Або не привикли просто в голубнику. Ну. Христові монахи такі, я такий, 600 гривень. То пара 600 чи штука? То пара чи штука 600? Що? Монахи. Пара 600 гривень. Ага, за. Так, це голубочку, це трошки двіжняк є на виставці. А є ще молоко, це хто би молоко положив? А це що таке? Ну, дам вам за те. А ти кролики по 1000. Такі бокаті. Що пара коштує це? 200 гривень пара молодих таких бокатів. 200 гривень. Ні, 200 гривень, а це ти можеш. А цей просто. Скажи, в кого є автопати самчик? Нема, нема це. Знаєш кого? Савка на горі Королів. Так, такі. По чому кури ваші? 200 гривень. Замітю, що може. 200 гривень молодняк, кури 400. А може зараз буде? Це травні кури. А качки по чому? Качур, лаванда, 1000, ці 1200, качки по 600. 1000? 1000 гривень качур, качки по 600. Міцькі качурі гарні. Як шмарки, як не топ. Є ловлений спорт. Кого цікавить, маю номер телефону чоловіка. Можу. Кого цікавить, надам. Чоловік віддає їх по 100 гривень. Такі гарні спортивні ловлені голуби. Поляки, румуни, вони займаються пусками. Є кольця на продаж. Але по тому, як іде до їх клубу, треба вони ще бабки брати. Нічого не буде брати. А брали це? Це вже їх хіня все займається. Це мої голуби. Бачите, жовті.
поросяток взяли на ринок. Поросятки. Так, і індики, кури. Молодняк. Пара тисячу таких. Яка це прода? Полтавське срібло таке. Яка ціна їх? 800-400. 800-400. І... А двох зарізав. Одному малому в Києві, ну а другий Тарас Пестер, навіть не знаю, де він вас достиг. Я думаю, що зібрати хлопчик, щось собі. Не продаж цього року, не буде такі сезон, чорні радиці вже починає. Це 400. Це самці чи самки? Самці. Два самці, 600 і 400. Тільки одна самочка і по 200 полтавських срібло такі. Молодець. Люди більше так між собою зустрічаються, спілкуються. Така от більше, дивачте, молодих людей дуже мало є. Всі старші люди. З молодого покоління ніхто не хоче цим займатися. Не бачу в цьому плану що смислу. Зовсім інші якісь інтереси в житті людей. Люди змінюються. Так, є такі мандаринки по 1500. А де кікачки по чому? Діма! Є пара диких качок. Є фазани. Товариші мисливці, хто бажає. 300 грамів. Фазани, я бачите, ми також зробимо на столку собі там же місце і розгадаємо фазанів там. Будемо тримати для випущення в дику природу. Шикарні, шикарні кури. Наші люди займаються цим професійно. Яка це порода курей? Грецька жась. Гігантський джайс. Гігантський джайс. Дуже великі кугути, високі. А яка ціна їх? 1900. По 1000 гривень ці великі. Молоді по 800. Оцькі кугутяри. Шикарні. Шикарні. Парна кліточка така. Є білі молоді, є пов'яки. А по яку яку ціну? А? 200 гривень. А ці? Ці 150. Як правильно порода називається їх? Якубіни. Якубіни, 150 гривень за штуку. І гарні пов'яки.
Гарні чорні такі повіки, насичений колір такий. Дуже гарні голуби. Я не знаю, не бачила її. Ну і навіть руку немає, я по осмолі буде. Набирай не зробку. Є канарочки такі. Якась на канареях? Якась на канарок? Будь ласка. Яка ціна канареок? Йо, канарок. Яка ціна канарок? Хлопчик 800, дівчинка 300. Хлопчик 800, дівчинка 300. Горошки. Такі канарочки. А білі яку ціну молоді? А білі що коштують? 150 гривень пара білих, пара червоних. Дошлам. Є жовті. Є павліни. Бачите, які гарні павліни. Самець і самочка. Молоденькі. Кури мастер грай. Такі гарні стрижні. Люди займаються дуже, бачите. Це дуже сильно треба це любити. Пташечки. $150 штука. Надзвичайно хороша птиця, породна. Таку птицю треба тримати. Ну, ви знаєте, чесно. Чесно скажу, що дивлюсь на це все і дуже-дуже мало. Дуже мало людей. Дуже мало людей взагалі. Відчувається те, що йде війна. Як на превеликий жаль, це досить. Зараз у нас біда в країні. Ви дивіться, що кого подивитися. Самі старші люди. Ну і взагалі молодь. От навіть сьогодні хотів з собою взяти хлопців. Ну, хлопцям не цікаво. Не цікаво поїхати, подивитися. Все це проходить. Напевно, що з часом взагалі цього вже в нас з якихось років 5-10, цього вже не буде точно. Дай Бог, щоб я помилявся, але судячи з останніх ринків, з виставок, дивлячись, що тримають тільки старші люди зараз птицю, то до кращого воно не йде. А кормушки в чому у вас? 550 гривень. 550 гривень, кормушки. Номер телефону скажете свій? Скажу. Кажіть. 098. 00. 515. 515. 72. 72. Михайло, звати, телефонуйте. Є від великих і до найменших. Різні ціни. Уточнюйте у чоловіка. Новою поштою вам передасть. Гарні кормушки для голубів, для фазанів. То, що отримує. Хороше. Чоловік сам виготовляє. Повністю з дерева. На двох магнітах ми продемонструємо. Вон така вертушка тут. Дуже вигідна штука. Голуби не перекидають зерно, не залазять туди, не гадять. Досить. Що за порода курається? Італійський лігорн. Італійський лігорн. На даний момент тільки одні самці лишилися. І яка ціна їх? 350 гривень такі. Підростки. 350. Дорослий 500 гривень.
пара американців 300 гривень. 300 гривень американців. Клуби такі є також. Це все порозпаровано, так? Тут є самка, самка, самець, самець. Це церковні і узбеки. Церковні і узбеки. Це молодняк, це горішний. Такі кролики. Яка ціна таких кролів? 1000 гривень. Кури по 200 гривень. І когутики, і цесарки по 300. Качечки. Також спорт. А яка ціна качок? Качки по 200, качок 300. Качки по 200, качок 300. А голуби спортивні? 100. 100 гривень штук, 150, який голуб, ловлені, є перепели, а перепели по чому? 70 гривень штук. А як оці голуби називаються? Брилянтова горлиця. Брилянтова горлиця, така дуже гарна. Яка ціна їх? 800 гривень. Вони самі розводяться так, як все глибо, так? Ми так гугають, так якось не так говориться. Вони більше не ростуть? А свинки морські по чому? 100 гривень. Гривень штук. Сто гривень штук. Кролики по 600, молодіж по 200, там, в принципі, ціна одна. Пішли, Віталіку, їбемо ще одну каву. Скисмен. А це ти не дізнаєш? Я дивлюся. Будь ласка. Є голуба. Можеш номер телефону сказати? Так, кажіть, кажіть. Телефонуйте по голубах, по спортивних, кому цікавить. Гарна й ловлена птиця. Птиця вся здорова, прощеплена. Є румуни, поляки. Номер телефону 068. Номер телефону 068. 262. 262. 100. 100. 7. 7. Як звати? Віталій. Віталій, телефонуйте. Телефонуйте, кого цікавить голуби. Є румуни, декорація. Що вдома є? Так, що потрібно, чоловік так, передасть. Узбеки. Так, узбеки. Так, що людина на вайбер все поскидає. Кому цікаво, телефонуйте і інформацію вам нададуть. Зерно яке? Кукуруза. У чому? Та по 5,50 можна продавати. 5,50 кукурузу ще є. Кому цікавить, в межах звідки самі? А? Звідки самі ви? Звідси. Звідси. Хто в межах району, то телефонуйте. Так, є кукуруза. Є гречка. Можеш тут дзвонити? Ви з пікенти в інтернеті чи не хочете туди? А я знімав. Ви знімали вже? Так. Такі голови. По лінію, де я зняв. Так.
Що мене буде голубі? Він тільки за столом, де хіба зняти можна. Варим б'є голубі? Ні, це такий на мій голубі. Біля тих двох курей на мене. Яких? Біля моїх добрих курей. Зараз дам. Гарна птиця. Думаю, що це самочку взяти до своїх, а це голуб. Ми можемо голубок підібрати. А це також самець оцей, правда? Так. Тож самець. Є тільки одна самочка на базарі. І... Яка? Там жовта є, одна у чоловіка самочка. А він саму не продає, тільки у парі. Я сам говорив, самку зібрав. А звідки ви своє вмочаєте? Ці люди самі лучші мають курі. Вільшинський гігант. Там, бачите, такі. Ми їх придбали до Чорткова. Два кутка ми купили до Чорткова. Так, бачите. Людина рекомендує, так що також хто хоче, звертайтесь. І ми рекомендуємо. Хороші кури. Це і жінки. Гіганта.